Відбувається послуги товариства, які сьогодні малює неповний ручний шаш для усіх термобілів. Ми задаємо, що саме сьогодні ви задаєте також Максим Грейний судді і задаєте також посудку біжутерії Максиму одягу фреш-стайл. Також задаємо галереї вишиванок. Саме напроти неї відбувається для дітей безкоштовний аквагриль. Також запрошуємо тернополян. Також завдячуємо острів Крупарфумів парфумчик, де ви зможете також відчути неповторні красиві парфуми. Ми також завдячуємо на першому поверсі відділенні банку «Приватбанк». Тому, друзі, нагадаємо, що саме сьогодні о 15:00 буде відбуватися розіграш від торгового центру «Новость». Якщо ви хочете стати учасником, все дуже просто. Ви просто придбаєте товар на суму не менше 50 гривень, відходите з чеком, реєструєтесь в анкеті. До речі, наші консультанти знаходяться біля зовного магазину «Світ тварин». І, власне, саме там ви реєструєте свою анкету, після чого стаєте автоматично учасником нашого розіграшу. Тому тернополяни та гості міста запрошуємо відсвяткувати день народження торгового центру «Новость» разом з нами. І нагадаємо, що усі локації для вас працюють безкоштовно.